Вітаю. Час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Сьогодні проведжаємо 2020-й та плавно переходимо в 2021 рік з новими надіями, сподіваннями та очікуваннями щастя і всього найкращого. Тож перегортаємо цей аркуш календаря разом із відкритим. Символ 2021 року – білий металевий бик. Він на другому місці в китайському зодіакальному колі. Рішучі та врівноважені. Так говорять про биків фермери. Люди, які працюють з цими звірями, обожнюють їх за незалежність та любов до порядку. Астрологи ж говорять, що ті, хто народився в рік бика, наполегливі. Відтак можуть досягти успіху там, де інші заткують. Що ще треба знати про символ прийдешнього року? Галина Гусак розкаже. Це селен. Йому 2,5 рочки. І важить він більше тони – 1200 кілограмів. І він символ 2021 року. Якщо ми усі будемо такими ж мужніми і наполегливими, то обов'язково досягнемо успіху у новому році. Живе селен у Дніпрі, на передовій, на молочно-виробничому комплексі Єкатеринославський. Бичок, якого дуже складна робота, він є стимулятором естественного, так сказать, прихода животных в охоту, коров. То есть он находится между секциями, у него нет доступа конкретно к коровам, но своим присутствием, своим запахом он вызывает у них интерес. Так, за допомогою селена технік завжди бачить, яку корівку час осіменити. Тут вирощують елітну швейцарську породу. Тому роблять це штучно, використовуючи сім'я найкращих биків світу – з Канади, США та Швейцарії. Від них народжується понад 80% теличок. Бички вже віддають на м'ясо. І лише деяких купують інші господарства для розплоду. Адже на фермі достатньо й одного бика. Та й того міняють що 2,5 роки на більш молодого, бо старі стають надто великими та грізними самцями. Так як ми маємо статус племінного заводу, у нас є окремо на вирощування племінні бички, яких реалізують по Україні, не тільки по Україні. Багато господарства їх покупають для розведення з породами. Тобто йому буде на заміну вирощено, так сказати, наступний бичок. Врівноважений та впертий. Такий він символ 2021-го. Відтак, щоб задобрити бика, слід наполегливо працювати і в особистому житті, і на роботі. Бути щедрим та дбати про сім'ю, говорить астрологиня Ольга Ковальська. Год бика дуже хороший год. Він дає нам упорство, дає нам постоянство, основательність, практичність. І, звісно ж, це гроші, матеріальне благополуччя, благосостояння. А металічний год – це вот символ металічного бика. В восточній культурі – це чистота, така справедливість. За прогнозами астрологів, рік бика має бути стабільним і 100% кращим, ніж 2020-й. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Напередодні Великої битви – коти проти новорічних ялинок. Щорічно таке спостерігають ті, хто поставив святкове дерево. Але цікавість хатніх улюбленців до новорічних прикрас – не лише загроза святу, а й самим пухнастикам. Як бути, якщо ваш кіт атакує ялинку та чи можна їх примирити? З'ясовували наші журналісти. Про їхнє одвічне протистояння ходять легенди. Їм присвячені численні інтернет-меми – коти і ялинки. За цим спостерігати весело. А от для господарів наслідки таких атак і вщент розгромлений святковий антураж – ще те випробовування. На які тільки хитрощі не доводиться йти, деяким з них свідчать відео з мережі. Люди, маючи у домі кілька вусанів, вийшли з положення креативно. Прикрашену ялинку обнесли справжнім вольєром. Однак є випадки, коли котики не сприймають новорічне дерево як ворога, а просто проявляють цікавість. Пухнаста красуня живе у дніпрянки Тетяни Кривоносенко понад 10 років. І за цей час, стверджує дівчина, жодне дерево від козюхи не постраждало. Єдине, перед чим вона не може встояти й досі – це прикраси. От вона до сих пор так реагує, особливо вночі, коли всі сплять і не можуть її прогнати. Шари ганяються, все знімається і... Вот так происходит по ночам у нас.
Господарі вже знають цю кицькину пристрасть, тому низ ялинки іграшками не прикрашають. А з міркувань безпеки здоров'я улюблениці цьогоріч відмовилися й від декоративного дощику. Дощик жувала, тому його в цьому году нет, тому що в прошлом году з дощиком була біда, він був у нас по всій квартирі, розорваний или в козюхі. Вона не розуміє, що це ёлка, її не можна трогати, вона ж грається. Тому ні, ми не ругаємо. Пристрасть вусанів до новорічних ялинок, зоопсихологи пояснюють мисленням хижака. Котячий зір гостро реагує на будь-які предмети, що рухаються, світяться або мерехтять. Ще одна причина – зміни обстановки. Протягом року коти, що мешкають у квартирі, знаходяться у звичних для них умовах, аж тут раптом з'являється щось велике і незвичайне. Все доволі логично обусловлено их естественным поведением. И если мы не предоставляем возможности, чтобы кошке жилось весело и без этого, то, конечно, она будет интересоваться ёлкой. Ну, а бороться с этим можно одним простым способом – не пользоваться такие вещи, которые будут для кошки очень привлекательны. Цей урок засвоїв Олександр Пономаренко, тільки но в його родині з'явився кіт. Чоловік каже, Семен настільки шустрий, що від ялинки в домі відмовилися свідомо. Тому зелену красуню прикрасили на подвір'ї, та й то. Іноді ялинка стає жертвою атак пухнастого розбишаки. Він реагує, як ви бачите, дуже бурно. Ну, он на нее запрыгивает, ему нравится на ней лазить. Завалить у нее ее не получается, она плотно стоит, но на игрушки он на все тоже, видите, и на дождики, на все класно играется. Чи можна примирити кота і ялинку? Фахівці мають дві поради. Не ставити ялинку взагалі, або ж перекрити пухнастику доступ до мішені. Та ні в якому разі не сваріть улюбленця. Якщо ж кіт все-таки спробував на смак дощик, треба миттєво позбавитися інородних предметів, щоб справа не дійшла до ушпиталення. Застерігають вже ветлікарі. Взяти звичайну поварену соль, яку ми солимо, і взяти столовую ложку и засыпать животному в пасть, ну, где-то ложку две столовых, для того, чтобы животное срыгнуло это, вырвало. И набрать своего лечащего врача, чтобы он точно знал, что у вас произошло, и понимал, как ему действовать и что вам порекомендовать в данной ситуации. Фахівці радять, не впадайте у віча, якщо не змогли перехитрити кота. Щоб уникнути проблем та зіпсованого настрою, просто сфокусуйте увагу весеня на чомусь більш цікавому. Руслана Козиряцька, Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». Ялинка з книжок штучна або в горщику. Якщо ви ще досі думаєте, яке святкове дерево обрати, «Відкритий» дає практичні поради. Новорічне дерево в діжці, хоча трохи дорожче зрубаного, проте екологічне, штучне дерево і природі не шкодить, і може прослужити зо два десятки років. Якщо ялинки взагалі немає, можна включити креативність і спорудити її з підручних матеріалів – книжок, пляшок чи навіть дров. Який варіант найбільш вигідний, знає наша Вікторія Вахрушина. Кам'янчанка Анастасія вже 10 років не витрачає ні копійки на живу ялинку. Для неї оптимальний варіант – дерево штучне. Один раз придбала та не переймається. Як мінімум, мені не потрібно заботитися о тому, щоб її кудись після Нового року відправити. Тому що живу потрібно по-хорошому і по-правильному відправляти на утилізацію. Либо віддавати в ті ж зоопарки, либо, якщо це частне домовладіння, то залишити її на компост. Вот. С искусственной ты ее просто собрал и все. А от дніпрянка Ганна віддає перевагу ялинці у горщику. Прикрашає її маленькими та легкими іграшками, аби не травмувати гілочки. Доглядає за деревом до весни, а потім висаджує в батьків у саду. Каже, скоро в них буде справжнісінький ліс. Висаджувати ялинку потрібно, коли вже мороз спав, вже достатньо тепло. Приблизительно це буде апрель или конец марта, когда уже не будет морозов. Высаживаем ее в открытый грунт. Собрать нужно кору, шишки, хвою. И вокруг места обложить это, где вы собираетесь садить елку. Елку нужно садить не глубоко. А от флористи переконані, прикрасити свою оселю можна і без ялинки. Все залежить від фантазії. Помимо елки, дом еще можно украсить красивыми рождественскими венками. Это могут быть разные небольшие композиции в виде альтернативных елочек, которые могут быть сделаны из плодов, шишек, соломы, мха, из разных материалов. Это могут быть подсвечники
тоже красиво украшенные как хвоей, так и просто нарядными лентами новогодними. И, конечно, свечи. Спробували змайструвати новорічний віночок і ми. Для цього взяли лозу дикого винограду, гілки ялинки, секатор, проволоку та декор. Лоза, которую вы сорвали с улицы, она еще хрупкая очень. Слышите, как она хрустит? Поэтому для того, чтобы она не сломалась, ее нужно очень нежно ручками промять. Тепер формуємо віночок, закріпляємо проволокою ялинкові гілочки, кріпимо шишки, ягоди та блискітки. Святкова плетениця готова. Вот такой віночок у нас получился, который у нас сделан из натуральных и из декоративных материалов. Примерно времени у нас ушло час на этот віночок. Его им можно очень красиво украсить стену, дверь или, может быть, положить на стол. По центру поставить свечу, и он тоже будет очень красиво смотреться. Ось так можна виготовляти не тільки вінки, а й підсвічники, статуетки, гірлянди та новорічні екібани. Все, до чого душа тяжіє у ці святкові дні. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Євген Коденцов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Різдвяний кекс і новорічного настрою додасть, і доповненням до святкового столу стане. Ароматний, пряний, із сухофруктами і горіхами та трішки п'янкий. Не дивлячись на розмаїття смаколиків у крамницях, приготувати новорічну насолоду власноруч і приємніше, і по силах. Кулінарні секрети розкриє наша Дар'я Пшенична. Англійський пудинг, німецький штолен, французьке поліно та італійське панфорте. Готувати кекси на Різдво – популярна традиція по всій Європі. У цього десерту з десяток рецептурних варіацій. Ми вирішили приготувати кекс пряний. Для цього взяли 155 грамів молока, 170 масла, більше склянки цукру, 3 яйця, майже 20 столових ложок муки. У рецепті – розпушувач, кокосова стружка, бадьян, родзинки та горіхи. І на додачу ром. В самому початку ми ароматизуємо молоко. Ароматизировать молоко мы будем бадьяном. Мы доведем молоко до кипения, засыпем туда бадьян и оставим на 20 минут ароматизироваться. Поки молоко набуває вишуканого аромату, підготуємо тісто. Нарізаємо шматочками вершкове масло, насипаємо цукор та збиваємо до пишної маси. Пока взбивається наше масло, ми можемо підготувати начинку к нашому рождественскому кексу. Ми ізюм будемо заливати ромом, вот, і орехи будемо дробити. Для ще більш аромату кексу до масла з цукром можна додати апельсинову цедру. Цитрусові нотки урізноманітнять смак страви та піднімуть настрій. Тепер витриману масу вбиваємо яйця. Тепер ми будемо змішувати сухі інгредієнти. Це мука, бадьян, розрихлитель і кокосова стружка. З'єднуємо все та додаємо до решти тіста. Ретельно вимішуємо та вливаємо ароматне молоко. Далі по черзі – подрібнені горіхи та родзинки. Тісто викладаємо у форму та відправляємо до розігрітої до 160 градусів духовки. Поки наш рождественський кекс випікається, ми приготуємо к нему глазурь. Глазурь состоїть із білка і сахарної пудри. Один білочок і 150 грам сахарної пудри. Ми помістимо і білок, і сахарну пудру в діжу і будемо вимішувати. Готовий кекс дістаємо з духовки та даємо трохи охолодитися. А тепер найприємніший етап – оздоблення смаколика. Тут варто дати волю своїй фантазії. Приготування різдвяного кексу – і справжнє таїнство і радість, яку не купиш у магазині. Наш пряний рождественський кекс з ізюмом і орехами готов. Приятного апетиту! Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цю годину. Команда «Відкритого» щиро вітає вас з 2021 роком. Бажаємо якомога більше позитивних емоцій, приємних сюрпризів, міцного здоров'я, кар'єрних успіхів, блискучих звершень та гарних новин. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з «Відкритим», не перемикайте, вірте в дива і в те, що вони обов'язково збуваються.